громади. Це голос кожного, що має бути почутим. Підходь до відкритого мікрофона та зроби так, щоб кожен почув голос твоєї громади. Патріотом рідного краю можна назвати людину, яка вболіває за добробут в рідному краї, там, де людина проживає і старається зробити все для того, щоб людям жилося краще. От, я думаю, оце так. Патріоти, ви знаєте, якщо почати, то атовців треба запомнити, як говориться, напомнити о них, тому що зараз вони у нас патріоти. Патріот він должен бути патріотом свого села, який патріот є патріот, який все робить для села. Дороги, оце ж опять ж якийсь порядок в селі, щоб був. В селі, щоб не було тих розвалених хат, їх треба розвалена хата. І винести, роздати людям, на те собі зробіть там те, на тому місці посадити. Чи горіхи, чи сад, чи що там. Ну, да, любить своє село, свою громаду. Яка, ви знаєте, думає про село і старається, щоб в нашому селі було все добре. І України, і села, і патріот села, який тут, наприклад, який тут вирос, який хоче, щоб в нашому селі все було хорошо і місний наш. Той, хто вірний Україні, можна так сказати тільки, і все. Це я називаю патріотом. Ну що таке патріот? Патріот – це людина повинна всього давати честь своїй державі, служити людям, ну, всьому народу. І саме головне – не продавати Україну і людей, і себе в тому числі. І це все буде патріотизм України. Щоб підтримували не одного і буде все, думаю, на лад в нашій державі. Це хто працює на свою батьківщину, любить її, захищає. Ну, я вважаю, це патріот. Ми патріоти, ми живемо на Україні, працюємо. Всі патріоти. Ми любимо свою країну. Патріотом рідного краю, який любить цей край. Не на словах, а на ділах. Тому що, ви знаєте, як людина взнається? По поступкам, а не по словам. От якщо люди реально бачать, що він щось робить, от он, як у нас Поляков, да, от робить, от дороги от є, от, значить він її хоче, він її любить, він старається для людей. Я вважаю, що патріот той, хто робить щось для своїх людей і старається для них щось зробити краще в цьому житті. Не просто виходити і говорити, от я там ось, третє, десяте, от реальних справ немає. Тобто, понятно, люди такої людині не будуть довіряти. Тому що людина познається не в словах, а в ділах. Це, мабуть, тільки населення нашим, повністю вся громада, так можна сказати.